Торік центральна площа столиці зібрала багато українців, що з'їхались із найвіддаленіших куточків країни, аби взяти участь у святі подяки, що вже сьогодні набирає національного масштабу. Унікальні експозиції, пізнавальні майстер-класи, музичні номери відомих виконавців, щирі молитви подяки Господеві. Та на завершення виступ мотиваційного тренера Ніка Вуйчича. Це те, що об'єднало та надихнуло українців повторити святковий захід і цьогоріч. Тож, запрошуємо вас та ваші родини підтримати становлення доброї традиції щорічно відзначати свято подяки в Україні. Цього року, 23 вересня, у Києві очікуйте відомих спікерів, талановитих співаків та ще більшої багатогранності свята. Долучайтесь до подяки творцеві. Вітаю! Мене звати Стівен Болдуін. Я щасливий бути тут в Україні і радий вітати моїх друзів-християн. Ми з нетерпінням чекаємо події, приуроченої до Дня подяки, 23 вересня, коли вся Україна збереться, щоб висловити вдячність Богу за все, що Він звершує, і продовжуватиме в майбутньому звершувати в Україні. Ми дякуватимемо Богу, і ми дуже раді цьому. Ви приєднаєтесь до нас? Будь ласка, приходьте 23 вересня. Знайдіть в інтернеті усі необхідні деталі. Приходьте вчасно на всі події. Вас чекатиме декілька несподіванок. Знаєте яких? Я повернусь сюди разом з деякими своїми друзями. Нехай Бог благословить вас. Дякую.